Працівники обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф придбали автомобіль для одного з підрозділів Збройних сил України. Це перший із трьох транспортних засобів, які закуплені на підтримку ЗСУ за кошти, зібрані колективом екстренки Черкащини, інформує її прес-служба. Після проведення технічного огляду та фарбування за допомогою Центру допомоги армії автомобіль передано колишньому працівнику екстренки, а нині військовослужбовцю Анатолію Чупруну. Щиро вдячний всім працівникам екстренки Черкащини за ту благодійність, за ту добру справу, до якої вони долучилися. Адже щойно за зібрані ними кошти було придбано автомобіль Hyundai Santa Fe внедорожник, який сьогодні разом зі мною поїде на передову, на Харківщину, буде нести службу і боронити нас у державі.